Доброе утро. Насправді не добре утро, я проспав півдня. Проспав, но це мене не остановить, тому піду збиратися. Прийняв холодний душ, це реально те, що мені допомагає проснутися. Зараз йду до мого друга. Потрібно буде купити матеріали для того, щоб повністю перекрасити цю кімнату і зробити з неї, типу, як студію. Ну, в процесі я це все вже буду показувати. Погнали! Починається. Я просто не буду доїхатись. Коротше, це мій лав, ти розбираєшся. 100 не буду розмінювати. Ми заробляємо на блогах. Це все з інстаграма, дядь. Можеш більше дати. Ми вже прийшли. Зараз будемо збирати матеріали. Як добре мати зв'язі чоловіка, в якого є свій магазин стройматеріалів. Тому що зараз все закрито, але ми можемо йти забрати. Заходи, покупай, арбуз свежий, 10 гривен килограмм. Заходи, покупай. Отчинено у нас всегда. Виходить так, що ми брали оцю краску завжди. Дивись, мені треба шпакльовка. Есть связи, есть маляри, які можуть зробити класне графіті на всю стіну. Містер Леонід, я це вже все сразу бачу. Беремо, значить, от салатовий. Понял. Це все смішуємо. Да. Ага. Смешиваем в один флакончик, 1 к 1. Ага. Смешиваем, получається у нас персик цвет. Зараз я ще принесу, це тільки для тебе. Я ховав, спеціально для такого клієнта, як я. Саморез. Да. Єдинственний, 100 карат. Сьогодні для тебе скидка єдейша. 945% скидка. Понял. Сколько це все? Так. Плюс... Калькулятор сів, но тут получается 5, 2, 5, 3, 4, 6, 4, 7, 7, 7, 7 и 44 копейки. Берем. У вас наличка чи без нал? Та я кошелек просто оставлю, а там розберіться, окей? Все, спасибо. Хорошо, вот, заберите, пожалуйста, там же, там деньги, золоті. Магазин забирай. Хорошо. Я пішов всім бокам. Ну, взяли от таку от краску, еко, потім от всі остальні інструменти, грунтовка. І плюс у нас є шпакльовка, де ми будемо ґрунтувати ці дюри і так далі. От такі красителі я взяв, виходить, ми взяли 6 штук для того, щоб вже тут вдома оприділитися з кольором. От, як ви бачите, ця стіна, колір виходить персиковий, але вона трохи втратила свій колір. Ось ці дюри ми зіб'ємо, потім зашпаклюємо чистовою і вже після цього, коли все висохне, будемо ґрунтувати. Там така робота. От, собственно, зараз вже ми ґрунтовку закончили. Наскільки просто можна зробити одну стіну для тіктока, зробити дуже дешево і швидко для того, щоб знімати свої відео і не шукати отговорки, що це неможливо, що в мене нема де знімати. Тому я хочу просто показати цей весь процес, наскільки це швидко, скільки це буде коштувати приблизно. Ми вже все пошпаклювали, вже погрунтували, почухали. В принципі, вже сьогодні можна починати красити. Це у нас виходить вже 3-й день, ми не могли проділитися з кольором і також трохи зайняло це більше часу, ніж я думав. Кімната буде трішки різнокольорова, можна так сказати. Буде мінімум 2 кольори, я думаю, буде 3, може навіть більше. В процесі вже будемо бачити, як це буде. З самого початку мала бути ось ця стіна, типу як моя основна для тіктоку. Ну, потім я ще, вже коли ми зробили перестановку, я подивився, що ця стіна напроти вікна, тут більше місця, можна зробити ще крутіше, зробити таку більше студію. І плюс тут є угол, і, наприклад, можна зробити 2 кольори тут, де я буду стояти в углу і буде 2 кольори. Тобто один, наприклад, тут буде сірий, тут червоний, з кольорами я ще не оприділив. До мене зайшов Артем. О, це експерт по стінам. У мене кричав. Все, я включаю звук. Пробуй. Включил? Да, сижу. Така робота, коротше. Я нам щось цінне. Візьму тебе в оператором. Ти
ходити джинсом. Пойдет? Мне очень нравится. Мне нравится просто все, что мне... О, це красота. Интересно. Цей дві як закрасі. Ладно, давай. В часах у нас вже час 43. Зараз ми виходимо, покрасили тільки один раз ось цю стіну, і з другої сторони покрасили ще другу стіну. Я не скажу, в який колір. Дуже довго затягнулося, я розраховував на 2-3 дні, але вийшов набагато більше. Дуже закінчу цих дві стіни повністю, і завтра вже повністю дві ще останні стіни. Час 44. Пьем кофе и красим стены. 10 лет неудач, пока ты все считаешь недели о чем-то. Я теряю время и людей. Верю в то, что все изменит один день. Забудь о планах с малых лет и столько цель. Пока все ищут место под солнцем, нам другие светят огни. Плевать, как все. Вже ремонти майже закінчує, зараз вийшов робити якісь собі фотографії на снігу, тому що хто, як не я сам, після цього вже нарешті буду закінчувати ремонт, зараз повністю доприбираю і після цього вже буду знімати відос, потім його монтувати. Думаю, справлюся і вже нарешті вийде це відео. Друзі, ну що цей момент настав, нарешті я майже закінчив цю кімнату, я сьогодні всю ніч не спав. Виходить, я докрашував ці дві стіни, і потім до самого рання я вже прибирав, тут мив підлогу, вже все прибирав. І сьогодні вже хотів би закінчити це відео, змонтувати його і вже викласти на YouTube. Ще є дещо зробити. Це виходить коричневий, але його не так видно на відео зараз. З тої сторони в нас виходить сірий, і з цієї сторони в нас виходить жовтий. Всі кольори так підібрані, що на них дуже сильно я буду виділятися. Коротше, вийшло так, що з цієї кімнати я зробив вже таку велику студію, де можна на любій стіні там знімати сторіси, відео, тікток, на ютуб, що хочеш можна записувати. Приходиш сюди, береш штатив і записуєш, що хочеш. Прийом, як слышно? Ну все, друзі, тепер я думаю краще чути. Нарешті я закінчив цей ремонт в кімнаті. Це зайняло насправді дуже багато часу. Виходить так, що ми почали, потім нас дуже багато разів не вистачало красителів. Ми в 11 часов ночі пішли там за красителями з моїм другом. Ось відео. Ви що, працюєте до 11 часов? Останні дві стіни ми не могли прийняти рішення, в який колір саме покрасити. Довелося ще йти за красителями. Я вже задовбав свого друга, ми відкривали той магазин 2-3 рази ще додатково. Насправді це зайняло набагато більше часу, але все ж таки вивод один. Якщо ти хочеш щось зробити, ти це зробиш і в тебе обов'язково це вийде. Яка саме більше подобається? Коричнева? Сіра? А чому? Не знаю. Коротше, їй подобається сіра, мені теж подобається сіра, то це мінімалізм, на тому кольору можна сильно виділятися. Давайте все ж таки підрахуємо, скільки потратив я на всю кімнату, на всі стіни. Значить, краска в нас коштувала 400 гривень, значить відразу ми беремо 400 гривень. Насправді там 10 літрів, її на дуже багато хватить. Вважайте, що тут велика дуже площадь і ми красили все по 2 рази. Красителів ми взяли, щоб не збрехати, вийшло 11 штук, тому що ми довго оприділялись з кольорами і реально хотіли зробити їх яскравішими. Беремо 11 штук, це в нас 253. 400 плюс 253. Дві ленти, я не знаю, як вони називаються, ми давайте просто додамо 50 гривень. Шпакльовки, на шпакльовки я взяв чорнова і чистова, шпакльовки ще на 100 гривень. І в принципі це все. Тобто 800 гривень обійшлось повністю перекрасти всю кімнату, 4 стіни в різні кольори. Якщо, наприклад, ми беремо знімати TikTok, нам обов'язково потрібно ось такий от світ різнокольоровий. Вот. Тому давайте додамо ще ось такі лампи. Насправді вони дуже дешево коштують на AliExpress. Я додавлю ссылку в описі, перейдіть, можете замовити собі. Тому додамо ще світло 200 гривень. Тобто ремонт нам обійшовся 700-800 гривень.
Це повністю 4 стіни. Давайте все ж таки підрахуємо на одну стіну, скільки би це приблизно би коштувало. 5 літрів краски, це на одну стіну, це 5 літрів, це з головою хватить, це 10 разів її можна буде перекрасити і змінити колір. Тобто 200 гривень – це 5 літрів краски, плюс 2 красителя 50 гривень, плюс світло, тобто 450 у нас виходить, 450 і все. Подивіться, щоб зробити там одну стіну для TikTok чи для YouTube, достатньо буде витратити лише 500 гривень і можна зробити реально круто. Це відео, воно якби більше, знаєте, для того, щоб просто змотивувати людей, які там відкладають, чи там не можуть знімати TikTok, чи в них немає там інтер'єру і так далі. Це відео як мотиваційне, щоб почати зробити собі самому студію, там попросити друзів, хтось допоможе і так далі. І взяти, зробити нарешті те, що ти хочеш, не відкладувати. Тому головне бажання, якщо хочете, зробити. Давайте ви все ж таки підпишетесь на цей канал, тому що я думаю, що далі я постараюсь робити набагато кращі ролики, буду розповідати про TikTok, про інше, там, про Instagram, про YouTube, тому що мені ця сфера подобається, сфера блогінгу. І я люблю создавати контент, я люблю робити контент, я сам його монтую на телефоні. Це все відео знімається повністю з телефона, з iPhone SE 2020 року. Друзі, всім TikTok. Так, і давайте в завершення все ж таки те, що я хотів би зробити. Знімемо якийсь крутий TikTok. Погнали! Таким малым мы летим на Олимп. Вы думали там все, но я лишь топил. Качаю свой скилл, делаю стиль. Работаем. А громче. Всегда смотря как